Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Лесько Олег, учень Рівненської гімназії «Гармонія». Своє майбутнє я хочу пов'язати з телебаченням. Хочу стати телеведучим. Хочу доносити людям тільки правдиву і радісну інформацію. Навчаючись у своїй школі 11 років, я зрозумів, хто сказав, що ми не можемо змінити світ. Майбутнє – це я. Мене звати Лопацький Ігор. Я учень 11 Б-класу Рівненського обласного ліцею. У майбутньому я хотів би стати президентом України. Переконаний, наполегливість у навчанні, у рішеннях, стійкі моральні принципи допоможуть мені досягнути моєї мети. Майбутнє – це я. Я Лукашевич Анна, учениця 11 класу НВК номер 17. Своє майбутнє я хочу присвятити боротьбі зі злочинністю. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.